11 декабря, 4-я годовщина гибели в АТО, выпускника первой школы Ивана Лесникова. Около мемориальной плиты собрались родственники Ивана, участники АТО, наши волонтеры. Звичайно, дуже прикро, коли такі молоді хлопці йдуть на захист України, на захист нашого Славутича, на захист всіх нас і гинуть. Але ми в той же час і гордимося за те, що такі люди є. Дякуємо батькам, що виховали таких синів. Тому що основним їхнім гаслом було «хто як не ми». Хтось повинен стати на захист України, на захист батьківщини. Я пропоную внести на розгляд міської ради, аби були стипендії для учнів шкіл, ліцею, стипендії іменами наших хлопців. Щоб діти знали, хто їх захищав, захищає, щоб діти знали, хто за них віддав життя. І будуть проходити покоління, і діти будуть знати, що він учень цієї школи, і Андрій учень цієї школи, і вони загинули за те, що була Україна. Я думаю, що це під силам нашій владі зробити такі стипендії імені. Після минути мовчання возложити цвіти к пам'ятному знаку. Накануне 10 декабря на территории Министерства обороны состоялась утренняя церемония в честь военнослужащих вооруженных сил Украины, которые погибли в этот день в разные годы. В их честь звучал колокол. Старший солдат Лесников Иван Сергеевич. Вічна слава героям!